Солдати Північної Кореї не раби, вони набагато гірше. 5 місяців тому у мене на каналі вийшло одне дуже нестандартне відео. Це історія про колишнього солдата з Північної Кореї. І так, він щасливчик, ми знайшли його в Сеулі, а щасливчик тому, що він зміг втікти з однієї з найбільш закритих країн світу – з КНДР. А ще у тому матеріалі був ось цей крутий мужик з Данії. Це Ульріх. Колись він був кухарем, але життя стало нудним і він вирішив стати шпигуном у Північній Кореї. Мені було страшно в той момент, коли ми приземлилися у Пхеньяні. Я знав, якщо нас викриють, то будуть катувати або вб'ють. Для тих, хто не бачив першу серію, коротко нагадаю. Цей по-хорошому божевільний дядько вступає у Данську асоціацію дружби з Північною Кореєю. Це збіговисько фріків-комуністів, які у заможній європейській країні розповідають, як же круто живеться у КНДР. Ульріху довіряють, його залучають у різноманітні нелегальні корейські мутки і просять його знайти інвестора, який, наприклад, захоче разом із КНДР продавати зброю, наркотики. Ульріх його знаходить, і я його теж знайшов. Отже, мене звати Джим Летраш. Моя дружина думала, що я менеджер з продажу. Я не уточнив деталі. Вона не знала, що я продавав наркотики. Я думаю, ви зрозуміли, що це буде мега нестандартний герой, тому підпишіться прямо зараз і вподобайте це відео, аби не забути. А якщо вам завжди мало відео, мало нестандартних матеріалів, то ставайте нашим спонсором. Якраз вийшло відео ось про такий дуже цікавий журнальчик, нехай обкладинка вас не бентежить, це журнал родини Медведчуків, де є, наприклад, навіть листи Путіна. Тому, що розказувати, дивіться. КНДР. Відстала країна, закрита від усього світу. Так, але чомусь вони продають Росії ракети, які летять по нам. І ракет у них явно побільше, ніж маємо ми. Тому питання, на чому заробляє Північна Корея? Так, ви усі знаєте відповідь, але доведіть це. У данському документальному фільмі «Крід» довели. У картині, крім Ульріха, був ще один мега-колоритний персонаж – містер Джеймс. За легендою, він нафтовий мільярдер, і я просто офігівав, наскільки круто він вміє брехати, і як легко він розводить корейців. Справжнє ім'я містера Джеймса – Джим. І він справді колишній дилер кокаїну в світських колах із Копенгагена. Він колишній злочинець, який змінив своє ставлення до життя після 8 років у в'язниці. І, нам просто потрібен був хтось, хто знає цю гру. Джим погодився. Це було просто для нього. Він колишній злочинець, який краще за усіх нас знав, як грати у такі ігри. He just knew the game as a criminal and been traveling around the world as a criminal. Я знайшов Джима у Копенгагені і запевняю, колись про нього знімуть фільм. Щось типу «Волка з Уолл-стріт». Просто гляньте на нього. Це зараз він модник і успішний бізнесмен у Данії, який написав декілька книг і став агентом у Північній Кореї. А колись це був невпевнений у собі хлопець, який добре вмів робити лише одну єдину річ – продавати наркотики. В Україні мало хто бачив фільм «Крід». Я глянув, можу сказати, що він справді дуже крутий. Як би ви самі представили себе, бо життя у вас таке, м'яко кажучи, дуже насичене. Отже, мене звати Джим Летраш. Мені 52 роки. Минуле у мене незвичне, не таке, як у більшості людей. Коли я був дитиною, мене відправили до школи-інтернату. Мені було 12 років. Потім я жив у притулку для хлопців, а через певний час потрапив до прийомної родини. А далі нічого особливого. Служба у французькому іноземному легіоні. А коли повернувся, став торговцем кокаїном. Я провів 8 років у в'язниці,
Але потім зустрів кохання усього свого життя. Вона побачила в мені потенціал, навчила читати і писати. У в'язниці здобув освіту і вийшов із тюрми з такими оцінками, що вступив в університет на факультет психології. Потім зустрів режисера фільму «Крід», який подумав, що я – ідеальний кандидат на роль містера Джеймса. Якщо б більше 10 років тому вам потрібно було б швидко знайти Джима, то ви за адресою. Він ніколи не приховував, що любив двіжувати, і клуби стали не лише ідеальним місцем відпочинку, а й місцем роботи. Чи було це законно? Звісно, ні. Ви чесно зізнаєтеся, що мали кримінальне минуле, розумієте, що це погано. Як взагалі так трапилося, що ви стали наркоторговцем? Коли я повернувся з Легіону, в Копенгагені модними були технотусовки. Там я зустрів багато людей з кримінального світу. І, як не дивно, багато з них мали здух – синдром дефіциту уваги з гіперактивністю. Тож уперше в житті я зустрів своїх людей. Вони переживали усе те, що і я. Вони розуміли мене. І все якось випадково закрутилося, що бац, і я почав продавати наркотики. Наскільки правда, що у вас не було залежності від наркотиків, вони на вас фактично не впливали, як на інших людей, не було ось такого ефекту? Через хворобу, коли я вживав кокаїн, то ставав інтровертом. Не було ніякого кайфу. Це не діє на мене. Всюди пишуть, що ви продавали наркотики елітним клієнтам. Хто це був? Це якісь багатії. І чому продавали наркотики саме їм? Тоді це здавалося мені чимось нормальним. Типу, а що тут такого? Але я чудово розумів. Пофіг, кому ти продаєш, це все одно незаконно. І в якийсь момент я замислився, як зробити так, щоб поліція мене не помітила. Тому я вирішив мати клієнтів, які не є звичними підозрюваними. Це були лікарі, політики, юристи і так далі. Люди з певним статусом і фінансами. Мені одразу згадується серіал «Пуститися берега», де колишній вчитель хімії Волтер Уайт дізнається, що в нього рак, і аби забезпечити свою сім'ю грошима, він починає варити метамфетамін. I am not in danger, Skyler. I am the danger. Візуально Джим би просто ідеально підійшов би на цю роль, і мені завжди було цікаво, наскільки ось цей мега-крутий серіал близький до реального життя. А в кого запитати, як не в справжнього колишнього наркодилера? Я завжди сміюся, коли дивлюсь такі фільми. Чесно, вони мене веселять. Там завжди показується, що наркоторгівля – це небезпечна справа. Стрілянина, розбірки. Але давай чесно, це все про найтупіших злочинців. Подумай логічно. Якщо хочеш продавати великі партії наркотиків, точно захочеш, аби твій клієнт повернувся. То навіщо створювати навколо себе небезпеку? Все має бути навпаки, спокійним. Ти не будеш укладати угоду з якимось типом, якого взагалі не знаєш. Спочатку треба побудувати якісь стосунки, зрозуміти, хто він. До речі, де, по-вашому, продаються наркотики? Багато угод відбувалися у ресторанах або на дитячих днях народженнях. Все було мило і привітно. Але цей фільм зовсім інше. Я, наприклад, ніколи не мав зброї. Хіба тільки коли служив у Легіоні. У фільмі головний герой зіштовхується із проблемою. У нього дуже багато грошей. З одного боку, це ж круто, гроші. Але це перший крок, щоб спалитися. Наркогроші – це готівка, її дуже багато. І вона нелегальна. Ти не можеш просто взяти і покласти в банк $1 мільйон чи купити собі крутий особняк. Це буде підозріло. Як ви відмивали гроші і скільки ви могли заробити, скажімо, за один хороший вечір? Let's just say I did good money. Давай так. На наркотиках я заробляв дуже хороші гроші. Чи відмивав їх? Звісно. У мене був магазин одягу. Я продавав костюми. Ідея була така. Я їхав до Італії, легально купував костюми, а потім продавав їх сам собі. Так легалізовував готівку, а самі костюми десь продавав потім з чорного входу.
Сьогодні, щоб заробляти хороші гроші, вам не треба фальшиві магазини, підставні мільярдери і бізнес-контакти з Північної Кореї. Достатньо Ribas Invest. Це інвестиційна платформа, за допомогою якої ви зможете отримувати пасивний прибуток на готельній нерухомості. Легально, прозоро і без усіляких пригод. Обирайте локації на свій смак, від котеджу під Києвом до готелів у Польщі чи навіть на Балі. Мінімальний вклад – $10 тисяч. Дохід в середньому від 8 до 16% річних та до 25% з капіталізацією, залежно від країни та об'єкта. Це дійсно пасивна інвестиція, бо всі процеси в управлінні на керуючій компанії Ribas Hotels Group, яка вже має 55 готелів в керуванні за її 11 років існування. Ви можете стати власником частки нерухомості, або придбати окремий номер чи навіть котедж, чи вкластися у ще масштабніші проекти. Для моїх глядачів взагалі топовий бонус ви можете отримати за промокодом пресинг знижку до 11% на інвестицію в будь-який готель. Самі можете порахувати, що бонус, м'яко кажучи, крутий. Тому, якщо хочете мати пасивний дохід, не шукайте квитки в Північну Корею. Просто переходьте за посиланням під відео. Усі серіали чи фільми про наркоторговців мають одну спільну рису. Зазвичай це поганий фінал для головного героя. Рано чи пізно тебе затримує поліція, зрадять свої, вб'ють конкуренти. Ви зрозуміли, варіантів багато. І ви всі прекрасно розумієте, що навряд чи Джим ось так би легко розказував про своє кримінальне минуле, якби життя його не покарало і не змусило теж змінитися. So, У мене були свої правила. Головне – ніколи не купувати кокаїн у когось з Данії. Але одного разу мого постачальника за кордоном спіймали. І замість того, щоб чекати, поки та людина знову вийде на зв'язок, я порушив правило. Зв'язався з одним своїм знайомим, а вже за 3 місяці мене заарештували. 3 months later, I was arrested. Я знайшов дуже різну інформацію. Хтось каже, що у вас взагалі не знайшли ніяких наркотиків. Хтось каже, що знайшли велику партію 1 кілограм і 600 грамів кокаїну. Це дуже багато. Вони ні чорта у мене не знайшли. Це взагалі найсмішніше. В домі мого знайомого вони знайшли якусь записку. Там були цифри. Поліція щось порахувала і вирішила, що йдеться про 1,6 кілограмів кокаїну. Поліція не знайшла ні грошей, ні кокаїну. Лише якісь цифри. Але в Данії цього достатньо, щоб кинути тебе за грати. Ви добре заробляли, не мали ніяких проблем із законом, але в одну мить все ламається, перевертається, вас кидають у в'язницю. І про що ви тоді думали? Чи була у вас така ідея, що це все погано і треба зав'язати з продажем наркотиків? Подумав, яке ж бляха лайно, але не зупинився. У голлівудських фільмах ми часто бачили в'язниці. Там все по шаблону. Обов'язково має бути на фоні якийсь гангстерський реп, можна такий. Далі брутальні кримінальні авторитети, деякі повністю забиті татуюваннями, точно є качки, і обов'язково мають бути банди, розділені за расовим принципом. Білі, афроамериканці і, звісно, мексиканці. Так, це все стереотипи, але вони дуже сильно засіли в нашій фантазії. А що ви взагалі чули про в'язниці в Данії? Я коли побачив ось ці відео, то, чесно скажу, подумав, що в нас насправді півкраїни гірше живе, ніж там в'язні відбувають термін. Jeg går nu, ikke? Så får du lov til at være alene. Ikke? Så kan du sige til, hvis... Ja, for helvede, mand! Det er det, jeg beder om! Мужик, побійся Бога. Ось це ви щойно побачили ув'язненого. Його готельний номер – це камера. Закриваються двері, можна уважно прочитати данською. Камера номер 17. Його навіть не закривають на ключ, а просто тихенько прикривають двері. Не розумію, чим він незадоволений, таке відчуття, що це ніби якийсь класний готель, де відвідувач незадоволений роботою обслуговуючого персоналу. Українські в'язниці – це не курорт, в Росії це взагалі дикунство. Якщо ви бачили українських полонених, там щодня б'ють, катують, б'ють струмом. Через відсутність нормального харчування люди в 21 столітті помирають від голоду. Мені цікаво, які в'язниці в Данії, тому що я багато про це читав, кажуть, що там взагалі є PlayStation. Як насправді? Бляха. Ну, якщо порівнювати з тим, що сказав, то в'язниці у Данії – це як готель Хілтон. Це чиста правда, що за гратами ти можеш спокійно мати PlayStation. Ну, це прямо курорт якийсь.
I would not say it's a resort because, I mean, Ну, не сказав би, що це курорт, бо як би там не було, сидіти у в'язниці – це лайно. У тебе забирають свободу, і це найгірше. Але ти маєш власну окрему камеру, їжу і базові потреби. Але все одно, по відчуттям, це лайно. needs, but it still sucks. Ви познайомилися з дружиною, коли сиділи у в'язниці? Yeah. Чекайте, а як це можливо? Типу, у в'язниці в тебе є якісь вихідні, ти можеш піти, коли хочеш. In the end of your sentence, because Так, їх дають, коли у тебе скоро закінчиться термін ув'язнення. Логіка в чому? Тебе ізолюють від суспільства, і тобі потрібно дати час, щоб ти міг знову адаптуватися до нормального життя, до людей. Тож у Данії під кінець терміну ти раз на 3 тижні на вихідні їздиш додому, щоб почати звикати до життя в суспільстві. І саме під час одного з таких візитів я зустрів свою дружину. the society works, and it was on one of them I met my wife. А чому такі хороші умови? Умовно, якщо ти не боїшся потрапити в в'язницю, ти не будеш робити ніякі висновки, тебе це не лякає, тоді який в цьому сенс? Ask yourself, in Ukraine, Подумай сам. От, наприклад, в Україні дуже жорстокі тюрми і маємо жорстоких злочинців. Вогонь не гаситься вогнем, він лише дужче розгорається. У нас інший підхід, більш цивілізований. Ось чому рівень насильства в Данії нижчий, ніж, наприклад, в Україні. it's less than in Ukraine. У мене в голові виникає дисонанс. З одного боку, насилля справді породжує насилля, і в Данії все заточено на перевиховання, що ти відбудеш свій термін і ти станеш краще. А у нас ти по факту ще більше занурюєшся в кримінальний світ, їхні поняття, жаргон, і шансів у тебе стати кращою людиною, ну, відверто, справді дуже і дуже мало. З іншого боку, в Данії ти можеш повернутися до криміналу і знатимеш, що в найгіршому випадку тобі треба буде кілька років поспати в готелі і пограти у PlayStation. Насправді там є два варіанти в'язниць. Традиційні, закриті, якщо ти буйний, пробував колись тікати або вчинив тяжкий злочин. Але 60% в'язниць відкриті, тобто це лайт-режим. Ти носиш свій одяг, обов'язково вчишся у будні дні, навіть сам готуєш свою їжу. У деяких закладах ти, наприклад, можеш пройти 4-річний кулінарний курс і вийти на свободу вже із дипломом професійного кухаря. Інколи скандинавські в'язниці – це справді Хілтон. Пам'ятаєте, хто такий Андерс Брейвік? Це норвезький ультраправий терорист. В сучасній історії цієї країни він вбив найбільше людей – 77 жертв. Брейвік жорстко виступав проти ісламізації Європи і, крім написання екстремістських книжок, перейшов до дій. Спочатку підірвав бомбу біля урядових будівель у центрі Осло, але справжня м'ясорубка була на острові Утоя. Там проходив молодіжний табір лейбористської партії. Переважно це підлітки 14-19 років. Брейвік переодягнувся у форму поліцейського і 72 хвилини методично розстрілював людей, які були максимально дезорієнтованими. Самі подумайте, поліцейський приїжджає на острів після вибуху, приїжджає, зрозуміло, що для охорони, і раптом ні з того, ні з сього він починає стріляти по кожній людині, яку він зустріне. 77 жертв. Брейвіка не розірвали просто на місці, не пристрелили, а посадили в одну із найкомфортніших в'язниць світу. Так звана камера у нього більша, ніж, наприклад, моя квартира. Двохповерхове приміщення, кухня, тренажерна зала, телевізор, дворик для заняття спортом. Йому навіть дозволили завести папуг. І, до речі, Брейвік постійно жаліється. Він подає позови, що йому нудно, що йому важко живеться в ізоляції, що порушують його права людини. А як ви думаєте, напишіть у коментарях, скандинавські в'язниці – це правильно, чи це якийсь дуже лайтовий підхід, який, наприклад, не спрацює в Україні? Ви часто в інтерв'ю говорите, що дружина повністю змінила ваше життя, але після знайомства з нею ви не кинули кримінал і знову опинилися за ґратами. Вона справді змінила моє життя вже після того, як я потрапив у в'язницю. Бо коли ми познайомились, вона думала, що я менеджер з продажу. Так, я не уточнив деталі. Вона не знала, що я продавав наркотики. І тільки коли я отримав другий термін, вже будучи з нею, вона поставила мені ультиматум. Я мав пообіцяти, що більше не буду злочинцем, що кину це лайно і почну вчитися.
Ми мали зупинити цю кримінальну історію, бо нічим хорошим вона б не закінчилася. По правді, кинути наркоторгівлю було нескладно, але повернутися до школи – це бляха-болюча тема для мене. Це було геть непросто, треба було перебороти себе. Ми разом з нею придумали спосіб, як я можу навчитись читати і писати, і потім отримати нормальну освіту. Насправді у вас дуже крута історія, бо ви чесно визнаєте, що робили погані речі, що наркотики – це взагалі погано, але ви змогли змінитися, стати іншою, кращою людиною. Як вам це вдалося? І знаю, що зараз у вас абсолютно нормальний, легальний бізнес, насичене життя. I mean, I've always been very insecure in myself, and that's basically why Знаєш, я завжди був дуже невпевненим у собі. І саме тому я займався наркотиками, бо так міг заробити багато грошей. Думав, що коли маєш багато грошей, маєш багато друзів. Але то були не ті друзі. І коли моя дружина, на щастя, вона дуже красива і розумна, коли я зрозумів, що вона може любити мене таким, яким я є, мені більше не потрібно було займатися таким лайном. Не потрібно, я міг просто бути собою. І коли вийшов з в'язниці і вчився на психолога, відкрив мережу масажних і фізіотерапевтичних клінік. До речі, зараз у мене працює українська біженка. Ukraine refugee working for me. Джим навчився добре заробляти і без криміналу. І якщо він раптом захоче купити острів не для фільму, а насправді, і йому потрібно буде обміняти величезну кількість грошей, то на ObMeFi все це можна зробити безпечно, швидко і конфіденційно. По-перше, це український продукт здорової людини. Вони не працюють жодними обмінниками, які досі обмінюють рубль. Вони підтримують Azov One, і якщо, до речі, ви хочете задонатити в крипті, то взагалі немає жодних проблем. ObMeFi – це безпечна платформа, яка допомагає знайти, де вигідно обміняти крипту, готівку або безготівку. Понад 100 обмінників з України та Європи. Максимально зручний і простий мобільний додаток. І головна фішка – це безпека. Більшість обмінників із страховим депозитом. Це гарантія, що ви точно залишитеся з грошима. Але більш ніж за 2 роки такий страховий депозит жодного разу не знадобився. Бо всі партнери, які потрапляють на платформу, проходять ретельну перевірку. А для клієнтів, як Джим, які працюють із великими сумами, є персоналізована послуга Premium Support ObMeFi. Це окремий чат підтримки, де кожен крок ви проходите разом із персональним менеджером. А всі обміни захищені страховим фондом від ObMeFi у $20 000. Залишаю для вас посилання під цим відео. Використовуйте український продукт, тим паче, що він дійсно крутий та безпечний. Дитинство у Джима було складне. Він забив на навчання і навіть після 18 років майже не вмів читати і писати. Дружина змусила його вчитися навіть у в'язниці. Була схема така. Він надсилає їй листи, пише дуже погано. Вона виправляє граматичні помилки, орфографічні і відправляє їх назад. Там він дивиться, що зробив не так, і починає виправлятися. Навряд чи тоді Джим думав, що колись він напише кілька книг про своє непросте і непересічне життя. Вас відправили до інтернату, ви маєте СДУГ, це синдром дефіциту уваги з гіперактивністю. Ви розповідали, що в школі ви дуже всіх дратували і від вас по факту просто здихалися. Мені цікаво, що таке інтернат в Данії. Я думаю, що це не так жорстко, як, наприклад, в Україні. Я впевнений, що в Україні інтернати набагато жорсткіші, але в Данії теж лайно. Це просто місце, куди зганяють усіх дітей, у яких просто ніхто не вірить. Їх ізолюють від світу, бо не вважають, що вони можуть стати частиною нормального суспільства. Так було і зі мною. Чому в 19 років ви приєдналися до французького легіону? Це правда, що ви просто подивилися якийсь фільм і вирішили, що треба пробувати себе там? Моя мама, як пояснити простіше, вона дуже емоційна людина, і вона передавала мені багато ось цих своїх страхів. Я зазвичай кажу, якщо ти нічого не боїшся, ти ідіот. Але якщо тебе повністю контролює страх, ти обмежений. І це була моя проблема. Тому я подумав, що французький легіон, де ти підписуєш контракт і не можеш піти, буде хорошим місцем, щоб впоратись із цим страхом. Я надихнувся поїхати туди після перегляду багатьох фільмів з Жан-Клодом Ван Дамом.
І взагалі, мене приваблював той факт, що це було в Африці, бо я не люблю холод. Але, на жаль, перші 4 місяці в Легіоні проходили у французьких Піренеях. І це було пиздець як холодно. Французький легіон – це елітний підрозділ армії Франції, який має особливий статус. Туди набирають іноземців, загалом представники більш ніж 140 країн світу. China, States of America, Bulgaria, Kenya, Romania, Україна, Бразиль, Швед, Монголія, Фінлянд, Германія, Іспанія, Росія. Історія виникнення логічна і цілком раціональна, тому що Франція мала багато колоній. За них час від часу потрібно було воювати. І пояснити французьким матерям, за що померли їхні діти в умовному Алжирі, це було, м'яко кажучи, непросто. Набагато легше було найняти іноземців за відносно невелику плату. Відслужив 5 років або отримав поранення – все, ти француз, отримуєш французький паспорт. Але умови там мега жорсткі. Умовно, графік може бути такий: 4 години сну, 50 кілометрів марш-кидок у повному спорядженні і залізна дисципліна. Деякі колишні солдати описують це як концтабір, але все добровільно, залишаються найсильніші. Може, я помиляюся, але я читав, що вам було 19 років і ви не вміли ні читати, ні писати. Yeah. А як таке можливо? Це було дуже хріново. Розкажіть про французький легіон. Це такий європейський варіант ПВК Вагнера? Це нормальна сучасна армія, чи це такі дуже жорстокі найманці? I don't know much about Wagner, Я не дуже знаю про Вагнер, але легіон – це не просто найманці. Взагалі, вся ідея легіону бере початок ще з Олександра Македонського. Коли він хотів завоювати світ, у Македонії не вистачало солдатів, тому він набирав їх із інших країн. Перша країна, яка використала слово «легіон» – це Рим. А на початку 18 століття європейці фактично поділили між собою світ. І це означало, що французам для утримання колоній потрібно було більше солдатів з інших країн. Ось так і з'явився легіон. Є багато історій про французький легіон, що в Африці вони, наприклад, займалися катуванням людей. Що ви бачили? Це солдати, яких дуже важко контролювати, чи це все ж таки такі перебільшення преси? Я був в Африці, і скажу чесно, я не бачив ніяких тортур. Легіон – це міфічне місце, бо про нього дуже мало відомо. Не так багато людей там були, і через це довкола нього багато таємниць. Починають щось вигадувати, перебільшувати, хоча в реальності все не так жорстко. Окей, але ж це правда, що раніше туди набирали багато людей, які мали, наприклад, кримінальне минуле. Якщо ти вступаєш в легіон, тобі дають нові документи, створюють фактично нову особистість. І таким чином дуже багато людей, вони просто в французькому легіоні ховалися від закону. Так, це правда. До 1967 року ти міг буквально стояти перед центром вербування, застрелити когось, і тобі все одно скажуть: «Окей, чувак, ти прийнятий». Але після 67-го року все змінилося. Якщо це дрібний злочин, тебе беруть. Але якщо тебе шукає Інтерпол, гуляй. 0 шансів. Тобто лише тоді, коли тебе шукає Інтерпол, тебе не візьмуть? Yeah. Окей, пробивають по базі, бачать, що ти в розшуку Інтерполу. Вони одразу викликають поліцію, чи як це відбувається? Ні, у тебе є 24 години, щоб покинути територію легіону. А далі роби, що хочеш. Насправді, дійсно жорстко в легіоні стало після 1999 року, бо на них почали тиснути ЗМІ та Інтерпол. Мовляв, ви відмиваєте репутацію колишніх кримінальних авторитетів, вбивць і просто так даєте їм другий шанс. Зараз усе перевіряється через бази Інтерполу, а раніше там, наприклад, могли служити колишні нацисти. 5 років і ти вже не розшукуваний злочинець, а звичайний француз із чистою історією. Що саме ви робили в легіоні, чи брали ви участь в бойових діях? Ні, саме тому я й пішов звідти. Мені було 19, і я думав, що найкращий спосіб побороти страх – це піти на війну. Але до бойових дій нас так і не направили, тому я не хотів просто сидіти і протирати штани. Під час однієї з відпусток просто вирішив піти з легіону і не повернувся. Це вже зараз, навпаки, дуже радий, що не був у бою, бо це нікому не йде на користь. Поясніть мені таку річ. У французькому легіоні служать лише іноземці, але офіцери там чомусь французи.
Я так розумію, що це обов'язкова вимога. Чому так? Until 67, they were not French. До 1967 року вони не були французами, але щось трапилося в Алжирі. Президент Франції тоді сказав: «Ми ніколи не здамося». А за кілька місяців Франція втратила свою колонію Алжир. Це дуже розлютило легіонерів, бо вони втратили багато солдатів, утримуючи ту територію. І вони спробували повалити уряд. Тоді французи зрозуміли, наскільки небезпечно мати цілу дивізію армії під контролем іноземців. Тож після 1967-го змінили правила. Всі офіцери в легіоні мають бути французами, щоб мати більше контролю та уникнути повторення подібного. Більше такого не буде. Події, які описує Джим, це так званий путч генералів. Стався він трошки раніше, у 1961 році. Військові фактично привели до влади Шарля де Голля. Він обіцяв, що Алжир – це назавжди Франція, але потім зрозумів, втримати його неможливо, це постійна м'ясорубка. Провели референдум, французи теж підтримали самостійність Алжиру, але проти були 4 генерали. До речі, вони теж були французами. Вони хотіли скинути де Голля і використали для цього іноземний легіон. Але інші військові формування їх не підтримали, і революції не сталося. У 62-му році Алжир став незалежним, а французьких офіцерів у легіоні справді почали перевіряти набагато уважніше. До речі, зараз французьким легіоном керує Кирило Ющенко, або, як Францію його називають, Сіріл Ющенко. Думаю, вас трішечки мало збентежити ось це чисто французьке прізвище. Так, ви вгадали, це українець, принаймні за походженням, але, чесно скажу, не побачив жодного матеріалу, де згадується, що Кирило Ющенко хоча б раз був в Україні. Всю свою кар'єру військову, все своє життя, навчання він провів саме у Франції. Кім Дон Чул – це американський бізнесмен корейського походження. У 2015 році заарештований в КНДР за шпигунство. Вирок – 10 років каторжних робіт. Завдяки уряду США звільнений у 2018 році. В одному з інтерв'ю він зізнався, що справді працював на розвідку. Це ось така лайтова, класична історія, а загалом за шпигунство в КНДР карають набагато жорсткіше. Якби Джима й Ульріха запідозрили або, наприклад, знайшли в них приховану камеру, то вони швидше за все отримали б 10-15 років каторжних робіт у КНДР. Якщо б ти був місцевий, то за подібне порушення тебе б швидше всього просто б розстріляли. Як режисер Мац Брюгер запропонував вам стати підставним агентом в Північній Кореї, бо це, чесно кажучи, навіть звучить якось дуже дико. So, when I came out of prison, Коли я вийшов з в'язниці, найбільша радіостанція країни зробила програму про те, як я змінив своє життя. І отримала нагороду. На церемонії, де виграли в номінації «Найкраща передача року», був Мац Брюггер. У нього була радіостанція «Радіо 24/7». І того року вони виграли багато нагород. Ми зустрілися з ним на якійсь події. Я розповів йому свою історію, а також зізнався, що бачив багато його документальних фільмів. Минуло трохи часу, і він запросив мене на каву. Ми подружились, почали спілкуватися. А потім, десь за 8 місяців, він несподівано подзвонив і запитав: «Ти чув про Дансько-Північно-Корейську асоціацію дружби?» months later, he called me and said, "Have you ever heard about the Danish-North Korean Friendship Association?" Чому ви погодилися на роль в кіно, де вас можуть вбити не на екрані, а в реальності? Для чого вам було так ризикувати? Because I thought it was interesting and Мені здалося, що це буде цікаво. Зрозумій, усе ж починалося з дрібниць, ніхто не думав, що все зайде настільки далеко. Почалося з того, що наша перша зустріч була в Осло, де я познайомився з Алехандро. Принаймні, у мене в голові все виглядало просто. Ульріх давно у проєкті. Він хоче довести, що Асоціація дружби з КНДР займається всякою незаконною гидотою. Смішно, що після тієї зустрічі з Алехандро в Осло я думав, що це фініш.
Ми молодці, ми все довели, можна розходитися. Тоді я реально думав, що фільм на цьому і закінчиться. Actually, in the beginning, I thought the movie was finished after that. Алехандро – це скажений іспанець, який працює на Північну Корею. Величезна кількість схем КНДР із зовнішнім світом проходить саме через нього. So they retained my passport. Суд заборонив мені покидати територію Іспанії, бо я мав зброю. Вдома я мав кулемети, пістолети. Я завжди любив усі види зброї. А хто не любить? Who doesn't? Насправді, спочатку ніхто не планував, що доведеться летіти у саму Північну Корею, але Джим погодився і на це. Ульріх казав, що в дитинстві кожен хлопчик хоче відчути себе Джеймсом Бондом. Чи була у вас ось така думка, тим паче ви вибрали сценічне ім'я містер Джеймс, напевно, теж не випадково. I have never had a dream. Якщо чесно, то я ніколи не мріяв бути Джеймсом Бондом. Мені просто здалося, що цей проект – це буде до біса весело. Плюс я так багато пройшов у своєму житті, що мені було досить легко зіграти цю роль. Містер Джеймс дуже схожий на мене. Ну хіба що я не мільярдер? Except I'm not a billionaire. Чи був у вас досвід подібних перемовин, і як вам так легко вдавалося грати багатія? In the time as a drug dealer, Коли я був наркоторговцем, я постійно тусувався в елітному середовищі. Тому грати такого не складно. Я знаю, як вони говорять, як рухаються. І щодо переговорів, я знаю, як вести переговори з кримінальним світом. Тож мені це далося легко. I found it very easy. Про Північну Корею насправді більше, напевно, міфів, ніж реальної інформації. Там дуже жорстка пропаганда, це правда, але дуже багато різноманітних вигадок. Наприклад, чого тільки коштує новина, що КНДР зробив просто велетенський космічний прорив. Їхній космонавт, якому лише 17 років, став першою людиною, яка дісталася до поверхні Сонця. Так, корейці не ідіоти, вони прекрасно розуміють, що там би хлопець просто згорів, тому в новині пояснюється, що аби цього не сталося, він полетів вночі, а на ранок уже повернувся додому. Багато сайтів цю новину підхопили, бачив кілька російських, які навіть подали її як серйозну, але більшість публікували, мовляв, в КНДР взагалі пропаганда злетіла з котушок. Хоча насправді новину опублікував якийсь ірландський сатиричний блог, і це був просто жарт. А якщо серйозно, то всі чомусь думають, що в Північній Кореї якась сталінщина, що тебе розстріляють за будь-яку провину. Насправді тебе дійсно можуть кинути за грати або на примусові роботи за якусь дичину. Наприклад, якщо на весіллі наречена вирішила одягти білу сукню. Як би це дивно не звучало, але у 2020 році прийняли жорсткий закон про культуру та ідеологію, і там повно всякого маразму. Біла сукня табу, бо вважається, що так, наприклад, роблять у Південній Кореї, що це їхні традиції. А у Північній білий колір асоціюється із жалобою та смертю. Навряд чи тебе розстріляють за таке, але за сукупність подібних ідіотських правопорушень можна отримати непоганий термін. Наприклад, нареченому там не можна носити сонцезахисні окуляри, або будь-кому не можна носити джинси, тому що все це придумали прокляті американці. Ось такі популярні у нас футболки, коли писалося Каліфорнія або Нью-Йорк. Мені завжди було цікаво, чи в цих містах носять, наприклад, футболки з нашими назвами Кагарлик або Попільня. Можна сміятися, але в 22-му році справді розстріляли хлопця за те, що він слухав південно-корейські пісні і ще подивився 3 фільми їхнього виробництва. У Північній Кореї часто поєднуються речі, які абсолютно не поєднувані. Наприклад, порно та Біблія. Контент справді дуже різний, але покарання буде плюс-мінус однакове. І якщо ти іноземець, тобі будуть поблажки. Наприклад, у 2014 році американець Джефрі Фоул невдало сходив до туалету. Він там залишив англійсько-корейську версію Біблії, загорнуту у китайську газету. В аеропорті Фовла зрозуміло, що затримали і кинули до в'язниці аж на 170 днів. Його випустили за величезного сприяння міжнародних урядів. І це за Біблію. А уявіть, що там зроблять з шпигунами. Мені як журналісту цікаво, куди весь цей час ви ховали приховані камери. Вас могли викрити фактично в будь-який момент, а, наприклад, в Північній Кореї вам би точно ніхто не допоміг. Більшість часу в мене не було камери. Цим займався Ульріх. У КНДР ми не брали з собою жодної прихованої камери.
Це була б дурість. Усе в Північній Кореї знімалося аматорською камерою Ульріха. І він міг це вільно робити, бо за 10 років у асоціації він знімав багато пропагандистських відео, тому не переймалися за його камеру. Вони звикли до того, що він постійно щось фіксує. У їхній уяві Ульріх – це свій хлопець. Як ви взагалі потрапили в Корею? Потрібно було мати, напевно, якісь фіктивні документи. І чи знали взагалі данські спецслужби, що ви туди збираєтесь? When I went into North Korea, Коли летів до Північної Кореї, користувався власним паспортом. Ми полетіли до Пекіна, потім пішли до посольства КНДР у Пекіні, отримали візи, а тоді полетіли прямо з Пекіна до аеропорту в Пхеньяні. І нас зустрів хтось із уряду. and we were welcomed by somebody from the government. Цікавий епізод в фільмах. Там видно, що в Кореї у вас були застілля, гулянки, алкоголь. Ви не переживали, що можна випити трошки зайвого і потім щось зайве сказати? I drank a lot of alcohol. Так, я пив багато алкоголю. Знаю, як треба пити. Ще з часів наркоторгівлі знаю, що наркотики на мене не діють. Я знаю, як випити багато і не ляпнути нічого зайвого, навіть на підпитку. Тож для мене це було легко. І водночас, думаю, важив удвічі більше, ніж корейці. Їм було складно зі мною. Випити більше, ніж я. Навряд чи вони були готові. Them was not even difficult. Сьогодні цей порожній стадіон ідеально вписався би в дух Північної Кореї. А 11 років тому це була одна із найкрутіших арен України. Шахтар і 3-я штурмова оголосили про спільний збір на бронетранспортери М113 в межах проекту «Вивозимо». Акція, приурочена до пам'ятної події, це була прощальна гра на Донбас-арені, що відбулася 11 років тому. Усі, хто задонатять, по-перше, зроблять дуже хорошу справу, підтримують Збройні Сили України, а по-друге, ви зможете отримати унікальні подарунки. Це ось такий квиток з того самого матчу, останнього матчу Шахтаря на Донбас-арені. Ви отримаєте його за донат від 1000 гривень. Це пам'ять, коли наше життя ще було спокійне, безтурботне, а головне – без війни. А якщо ви мільйонер, суперфан футболу або фан Збройних Сил України, за донат від 20 000 гривень ви отримаєте можливість відвідати тренування Шахтаря. Тому донатьте, обов'язково вказуйте свій номер і підсилюйте Збройні Сили України. Найстрашнішою була ситуація в Північній Кореї, коли мене попросили спуститися у підвал старого будинку. Я думав, що нас викрали, і буквально очікував звук пострілу. I would say it was the same. I mean, the reason why we was in... О, я згоден з ним. Це той самий момент. Було реально моторошно. Я поясню тобі. Нас заводять у якийсь незрозумілий підвал. Це було після того, як на переговорах я почав тиснути на них, бо знав, що ми більше не повернемося в КНДР, і треба зробити максимум. Ми хотіли, щоб вони показали те, що обіцяли – зброю. Тоді вони й повели нас у підвал. І що було дивно, до цього моменту вони показували мені лише найкраще в КНДР. Вони показували усе, так би мовити, з парадного входу. Тільки красиве. А тут ми виїхали з міста. Навколо якась повна дупа, якісь непрохідні хащі. І раптом машина повертає ліворуч. І вже немає навіть асфальту. Вони паркують авто перед будівлею, яка виглядала так, ніби її мали знести ще 10 років тому. А потім кажуть нам: спускайтеся в підвал. У той момент почав питати сам у себе, що ти їм, бляха, сказав? Що ти сказав такого, що могло викликати підозру? Вже почав уявляти. Людей з ножами в руках, які зараз почнуть нас катувати. Я просто глибоко вдихнув, відкрив двері, і раптом ми опинилися в дуже гарному ресторані. I just had took my breath in and opened the door and suddenly I was in a very nice restaurant. Корейці були зацікавлені, щоб продавати зброю в Сирію. І все зайшло настільки далеко, що Джим полетів на острів в Африку. Але не на відпочинок, а для того, щоб його купити. За $5 мільйонів. So, the whole Uganda project, it came up because... Проект з Угандою з'явився, тому що вивезти зброю з КНДР складно.
А ось людей взагалі не питання. Вони могли надати мені будівельників, інженерів і подібних фахівців. Тож ідея була така – поїхати в країну, яка не під таким пильним контролем, як КНДР, побудувати підземний завод з виготовлення зброї, а назовні звести 5-зірковий курорт як прикриття. Згадайте свою подорож на острів в Уганду, як там все було, тому що такий крінжовий епізод, коли в церкві люди за вас молилися, вибігали до вас. Я так розумію, що вони вважали, що ви меценат, який приїде і збудує для них лікарню. В Уганді я зустрівся з агентом із нерухомості. Він був на зв'язку з власником острова. Ми запланували оглянути там все. І бляха, я гадки не мав, що на острові взагалі живуть люди. Потім представник власника острова сказав моєму продюсеру. Він, до речі, був там зі мною. За сценарієм він грав мого бухгалтера, що їм довелося сказати місцевим людям, ніби я меценат, який має збудувати для них лікарню. Він вигадав таку дурню, щоб вони не створювали проблем, поки ми не підпишемо контракт і не переселимо їх геть. Чому на острові ви не використовували приховані камери, там була вже така відкрита зйомка? Ми використовували їх. Хіба? Тобто я ні, але в Ульріха була прихована камера. А ще в Уганді з нами був оператор. Коли у нас була зустріч з місцевими чиновниками, він все відкрито знімав. Я сказав їм, те, що ви говорите, просто неймовірне. Не хочу, аби ми щось забули, дозвольте мені зняти це для ради директорів. Розкажіть історію, як в аеропорту вас ледь не спалили за тим, що у вас був під футболкою прихований мікрофон, і на цьому фактично фільм міг би й завершитися. When we were in Uganda, one of them called Mr. Danny had started talking to me about Syria. Коли ми були в Уганді, один з переговорників, його звали Денні, він почав говорити зі мною про Сирію, і я хотів це записати. Ми якраз прямували до аеропорту, бо мали летіти на острів гелікоптером. І мені тоді здалося, що це зручний момент, щоб поговорити про Сирію глибше, щоб дізнатися деталі. Тож на мені був мікрофон. Сам мікрофон був під футболкою, а передавач у кишені. І коли ми приїхали в аеропорт, це була одна велика кімната, без сканерів і всього такого. Я подумав, має прокатити. Але потім, коли ми підходили до гелікоптера, треба було пройти ще через одне приміщення. Позаду мене було двоє північнокорейців, а попереду стояв сканер. Єдине, що я міг зробити, це, поки йшов, від'єднати мікрофон від передавача. А коли пройшов крізь сканер, і той запищав, я просто взяв мікрофон в руку, показав охоронцю і сказав «Зарядка для мого телефону». Він просто кивнув, і я поклав її назад. Що хотіли від вас персонально отримати місцеві чиновники? Бо вони навіть наказали людям молитися за вас. Так, ми зайшли в церкву, і він провів якусь абсолютно божевільну молитву. Він набрехав людям, що я приїхав будувати лікарню, і що їм треба бути дуже добрими до мене і співпрацювати. А потім, на знак цієї співпраці між мною і людьми на острові, він провів молитву в ім'я Ісуса. Це було дико. Наскільки правильно я зрозумів, що місцеві чиновники, вони були тільки раді, що ви будуєте завод, де буде зброя і метамфетамін. Чи вони не знали, що там буде? Насправді вони не знали, що саме я збираюся будувати. Я сказав їм, я не можу вам сказати, для чого саме мені потрібен острів. Мені потрібна 100% конфіденційність і дозвіл на посадку Boeing 747 і зліт, без перевірки митниці. Вони погодилися. Ульріх казав, що після фільму він отримував багато погроз. Чи погрожували вам, чи були якісь такі небезпечні ситуації для вашого життя після фільму?
Ніяких погроз не отримував. Уявлення не маю, чи корейці хочуть мені помститися. Може, колись дізнаюся, коли вже буде пізно. Було б круто, якби про моє життя колись зняли фільм, але якщо це буде зроблено правильно, головний меседж має бути – ніколи не пізно змінитися в кращий бік. А вам ніколи не пізно підписатися на пресинг і вподобати це відео, якщо воно вам сподобалося. У коментарях напишіть, як вам взагалі ця ідея, ось такі мега нестандартні герої. А якщо відео вам мало, обов'язково ставайте нашим спонсором. Оформлюйте підписку і отримуєте набагато більше ексклюзивних відео. Останній про журнал сім'ї Медведчуків, які ще у 2017 році зберігали дуже дивні листи від Путіна. Що там говорити? Просто підписуйтесь і дивіться.